Ще 620 окупантів знищили українські захисники за минулу добу. Російська армія зазнала втрат і у техніці. Зокрема, наші воїни уразили чотири танки, 32 артилерійські системи, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 30 автомобілів, дві бойові броньовані машини та шість одиниць спеціальної техніки. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 5 серпня, такі. Українські воїни знищили 249 110 окупантів. Російська армія втратила 4 232 танки та 8 251 бойову броньовану машину. Уражено 4943 артилерійські системи та 704 реактивні системи залпового вогню. Мінус 466 засобів протиповітряної оборони. Знищено 315 літаків та 311 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено 7 тисяч одиниці, мінус 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4 тисячі безпілотних літальних апаратів ворога, збили 1 тисячу крилатих ракет. Також ворог втратив 730 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.